Та попри пандемію, в Запоріжжі активно готується відзначити День Незалежності. Урочисті заходи вже розпочалися. Біля пам'ятника Тарасу Шевченку в одноіменному районі міста провели мітинг з покладанням квітів Великому Кобзареві. День Незалежності – одне з головних державних свят України. Наш народ заплатив і досі платить величезну ціну за свою свободу. Учасники мітингу вшанували пам'ять загиблих борців і захисників української цілісності і суверенітету. День Незалежності – це найважливіше державне свято. Це як символ того великого прагнення всього нашого українського народу на протягом тисячолітньої історії. Для того, щоб об'єднатися навколо самої великої мети, яка може бути тільки у нашій нації – це створення вільної, незалежної та демократичної держави. І тому ми зобов'язані працювати ще більше, ще сумлінніше, для того, щоб цю перлину передати майбутньому поколінню, і воно пишалося тією працею, і тими зусиллями, які ми зараз робимо, для того, щоб наша Україна стала ще більш квітучою, більш розвинутою і більш демократичною. Вшанувати пам'ять Тараса Шевченка, усіх інших, хто відстоював незалежність України, згадати про важливість державного свята прийшли депутати, військові, молодь, представники громадських організацій і трудових колективів, зокрема і підприємства «Мотор Січ», де чудово розуміють і ціну, і важливість незалежності. Незалежність – це, прежде всього, економічна незалежність, і воєнна, і промисловна. Наше підприємство «Мотор Січ» делает так, что наша страна Украина входит в семерку стран, имеющих полный авиационный цикл. И это очень важно для страны. Мы должны понимать, что независимость – это не только декларация, это действительно мощь наших предприятий, в том числе и нашего предприятия «Мотор Січ». Мітинг завершився покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку, і це символічно. Великий Кобзар був одним з найвидатніших борців за свободу українців.